Доброго дня, шановні колеги, дуже рада вас привітати. І сьогодні у нас вперше Ярослав Олександрович Дзюблік, професор, лікар-пульмонолог. Ярослав Олександрович, ми вам дуже вдячні за те, що ви завітали до нас. Дякую за запрошення. А можете сказати, де ви працюєте? Так, я працюю в Національному інституті фтизіатрії і пульмонології, науковий співробітник. Відділення називається відділення інтерстиційних захворювань легень. Ми займаємося практично всією пульмонологією, але з акцентом саме на інтерстиційних захворюваннях легень. В тому числі багато зараз пацієнтів із саркоїдозом легень. Це наша наукова тематика нашого відділення. Вже кілька наукових звітів ми подавали, зібрали багато інформації, багато публікуємося. Але в фокусі завжди нашої уваги є і бронхіальна астма, хронічна обструктивна захворювання легень, інфекції нижніх дихальних шляхів. Зараз співпрацюємо з різними центрами, які надають допомогу пацієнтам з COVID-19 у сенсі постковідного синдрому, ймовірно, виникнення якихось ІЗЛ асоційоване з COVID-19. Отже, коло інтересів дуже широке. Ми вже будемо переходити до нашого вебінару. Ми сьогодні з Ярославом Олександровичем вирішили поговорити про інтерстиційне захворювання легень. Ярослав Олександрович вирішив додати з прогресуючим фенотипом. Що таке інтерстиційне захворювання легень? Насправді воно включає в собі, і я бачила, що Ярослав Олександрович, буде такий чудовий слайд, де ви побачите велику кількість гетерогенних захворювань легень, які ми відносимо до цього такого, це як парасолька така, да? Інтерстиційне захворювання легень, і потім воно підрозділяється. Інтерстиційне захворювання легень, раніше ми з вами думали, що це все фіброз, але насправді воно може бути і нефібротичним, так? І фібротичним. Але, звичайно, легеневий фіброз, він є найбільш частим. Фібротичні інтерстиційні захворювання легень, вони збігаються більшим чином в клінічному, рентгенологічному та патологічному проявах. Вони, звісно, призводять до прогресуючого зниження легеневої функції і 1% смерті щорічно відносять до, він відбувається за рахунок інтерстиційного захворювання легень. Абсолютно вірно. Так. Ура! Так. Зараз ваш слайд. Добре, ну тоді я переймаю естафету вже. Добре, шановні колеги, ну по-перше, я дуже радий можливості виступити на мультидисциплінарній конференції в такому прекрасному середовищі. Адже і у ревматологів, і у пульмонологів є спільний анатомічний майданчик, це якраз і є інтерстиція легень. І тому дуже багато у нас і спільного, і цікаво ділитися інформацією. Отже, також підтверджу, що дифузні паренхематозні захворювання легень, або як ми ще називаємо інтерстиційні захворювання легень, це збірне поняття, 200, а деякі навіть дослідники 300 нозології включають сюди. І у мене це було більше 200. Більше 200. Я думаю, що ніхто точно не зможе порахувати, адже сюди належать не лише звичні для нас або для шановних колег-ревматологів захворювання сполученої тканини, аутоімунні ураження легень, різноманітні васкуліти, але ж і група так званих ідіопатичних інтерстиційних пневмоній, про яких ми будемо говорити, там один із слайдів трошки далі я продемонструю, які є форми, скажу, які характеризуються гіршим прогнозом. Це інфекційні захворювання. Сьогодні COVID-19 – це інтерстиційне захворювання легень, первинна вірусна пневмонія. Різноманітні онкозахворювання будь-які можуть супроводжуватися. І в диагностиці дуже часто, мабуть, що і ви зустрічаєтеся з такими пацієнтами. Виявляється, скажімо, бронхіальна альвеолярна карцинома, яка має такий дифузний перебіг з дифузним ураженням легенів. Величезна кількість професійних уражень легенів. Сьогодні дуже часто ми зустрічаємося в нашій практичній діяльності з гіперсенситивним пневмонітом, викликаним медикаментозними чинниками, різними сенсибілізуючими факторами. Можу пригадати кілька випадків і ураження легень у жінки, які діти залишили великого птаха, папугу на якийсь час, 2-3 місяці, у працівниці, яка обробляла сири в якомусь погано провітрюваному приміщенні, у пацієнта молодого віку з падінням сатурації навіть, який мав
вдома шафу, задня стінка якої була вкрита пліснявою, тривала експозиція з Аспергілюс, викликала такі враження. Ви як доктор Хаус. Щось на типу того, але ми не маємо змоги відвідувати домівки наших пацієнтів, на жаль, частково, як доктор Хаус. Тобто величезна кількість захворювань. І одні з цих захворювань характеризуються якимось повільним прогресуючим перебігом, інші мають якийсь гострий чи підгострий перебіг. Але в цих захворюваннях можна виділити таку велику підгрупу, які характеризуються формуванням легенелого фіброзу. Причому в досить тислі терміни досить швидко формуються фіброзні зміни в легенях. І тому ось така патогенетична спільність дозволяє виділити інтерстиційні захворювання легень з прогресуючим, фіброзуючим фенотипом. Але саме враховуючи те, що, скажімо, ми використовуємо імуносупресори, кортикостероїди, в цих випадках з прогресуючим фіброзом ми повинні переглядати терапію, обирати якісь інші напрямки проведення фармакотерапії. Про них якраз ми і будемо говорити краще в цій, так, зрозуміло. Так. Угу. Добре. Отже, чим небезпечний фіброз в легенях, який виникає? Він призводить, зрозуміло, до посилення симптомів. Домінуючим симптомом є у таких пацієнтів задишка, обмеження в їх повсякденній активності. Я б сказав, така деформація зовнішнього світу, яких він оточує, колапс навколишнього середовища, бо вони прикуті до своїх квартир, своїх домівок. Прогресуюче зниження функції легенів, відповідно погіршення якості життя, ну і нарешті передчасна смертність, що дуже-дуже важливо. Різні захворювання інтерстиційні можуть закінчуватися формуванням і стільникової легені, і інших форм легенелого фіброзу, але найчастіше ось наведені на даному слайді. Якщо ми торкаємося системи захворювань сполучної тканини, безумовно, ми повинні згадати і склеродермію, системну склеродермію, ми повинні згадати ревматоїдний артрит. Рідкі, мабуть, підтвердять чи спростуєте випадки при системному червоному вовчику, але мені я здається, пригадую. У мене не було таких пацієнтів. З поліміозітом, антисинтетазний синдром, їх небагато, але вони є такі пацієнти. А ось з СЧВ і з ІЗЛ, ні. У вас є? Я пригадую, років з 15 була у нас пацієнтка з ураженням легенів, підтверджений ревматологом діагноз системи. Пульмоніт. Пульмоніт. Дисковідна ателіктаза. Так, але ми спостерігали її тривалий час. Ага. Ну, зрозуміло, тоді ще комп'ютерна томографія, це було досить рідке дослідження. В основному робилися рентгенограми. Важко аналізувати ретроспективно такі кейси, але значний дефект фіброзуючий залишався. Можливо, це рідко, але там далі будуть слайди, де є ймовірна частота виникнення подібного ускладнення при ревматичних захворюваннях, там буде це представлено. Але зрозуміло, що ось така проблема існує. А що стосується так званих ідіопатичних інтерстиційних пневмоній, для нас це захворювання, з якими стикаємося досить часто, там є окремі форми, які характеризуються практично 100% виникненням легенелого фіброзу, мова йде про ідіопатичне легенелий фіброз. Це тяжка недуга, яка вражає переважно людей старшого віку, характеризується формуванням стільникової легені, тяжким, дуже швидким прогресуванням дихальної недостатності. І практично наші зусилля, скеровані на лікування таких пацієнтів, є дуже лімітовані. Ну, це насправді тільки ОФЕФ, так? Я зрозумію. Ну, є дві молекули сьогодні в Україні. Пірфенідон. А є пірфенідон, так? Я не можу стверджувати на 100%, чи зараз дійсно є реєстрація цієї молекули, але він був зареєстрований, він широко використовується. Він важче переноситься. Я бачив інші аналізи, де можна казати про приблизно однакове співвідношення виникнення побічних явищ. Може інколи дійсно повідомлятися про частоту виникнення більш тяжких небажаних явищ, можливо, частіше для пірфенідону. А для нітиданіму на першому плані я буду це демонструвати. Є явище з боку шлунково-кишкового тракту. Вони домінують, але вони частіше зустрічаються. Тут є певний баланс. Але, як правило, дуже мало досліджень head-to-head. Дві молекули порівнювалися в клінічному дослідженні.
Є, я бачив дослідження спільного використання цих молекул, але вони не є масштабними, і поки що я б не говорив про якісь, якісь висновки, такі узагальнення. Таких пацієнтів небагато, про тому такі, дослідження не масштабні. Так, так. Ну і якщо повернемося ми до нашого слайду, то другою такою складовою, другою клініко-гістологічною формою гепатичних інтерстиційних пневмоній є неспецифічна пневмонія. Це такий діагноз, який у нас є насправді діагнозом виключення. Ми спочатку виключаємо всі відомі причини, чинники, в тому числі з захворювання сполучної тканини, а вже потім говоримо про цей діагноз. Ну і, до речі, інші захворювання, ну, скажімо, саркоїдоз легенів, є випадки стійкого до лікування або рефрактерного саркоїдозу. Є саркоїдоз четвертої стадії, я продемонструю таку комп'ютерну томограму сьогодні далі, яка характеризується тяжким фіброзом. Насправді, це добре, таких пацієнтів небагато у нас, але спостережені є. Ну і інші, гіперсенситивний пневмоніт, якщо він не лікований, до нас інколи звертаються пацієнти з західної країни, які працюють в деревообробній промисловості, тривала експозиція з дерев'яним пилом призводить дуже часто до такого гіперсенситивного пневмоніту з тяжкими ураженнями легенів, і вже пацієнт звертається на стадії фіброзу. Тоді ми вже мушені застосовувати протифіброзну терапію. Ну, як я вже казав, ідіопатичний легеневий фіброз, абревіатура ІЛФ, 100% прогресує дуже швидко. Медіана виживаності таких пацієнтів 2,5-3 роки з моменту встановлення діагнозу. Якщо не призначати протифіброзну терапію, з протифіброзною терапією з'являється певна надія на продовження життя. Ну, ми бачимо, що 32% пацієнта з неспецифічною інтерстиційною пневмонією можуть швидко прогресувати. А також, подивіться, будь ласка, ось стосовно ревматичних захворювань, ІЗЛ при ревматоїдному артриті 26%, системна склеродермія 31%, змішане захворювання сполучної тканини 22-24%. Тобто АЕС – це змішане, аутоімунне змішане? Так. ПГ, ну, насправді повинно було б писати це ГП, гіперсенситивний пневмоніт, так, так що і є інші некласифіковані в нас легеневі фібрози без ураження інших органів, тому ми цих пацієнтів все ж таки беремо на себе, але характер ураження є змішаним і важко визначитися з якоюсь формою. Ну, декілька слів стосовно такого портрету пацієнта з прогресуючим фіброзуючим ураженням легень. Основна скарга, як я сказав, вже задишка, проводячи фізикальне обстеження, звертають на себе увагу при аускультації тріск целофану, двобічні базальні відділи легенів. Ми можемо у пацієнтів з дихальною недостатністю спостерігати і деформацію фаланг по типу барабанних паличок, і часове скло, це деформація в нігтьових пластинок. До речі, досить часто такі пацієнти є, у нас приходять. Ну і стосовно основних функціональних дефектів, які вони мають, ми бачимо, що ми можемо говорити про прогресуючий перебіг ІЗЛ. Якщо пацієнт втрачає 10% щороку від об'єму легень, цей показник це називається форсована життєва ємність легень. Так, це як життєва ємність легень, тільки визначається при форсованому видиху. Я думала, що по КТ погіршення. По КТ також. Ми як можемо це розрахувати? Це важко розрахувати. Нехай рентгенологи нам тут допоможуть в цьому випадку. А вони говорять, що вони наука. Наука. А докулюс? Ну, немає. Якщо такі досвідчений радіолог, я б думав, що вони говорять, що повинна бути спеціальна програма, яка буде встановлена, яка буде підраховувати, але в них немає. Ну, от я спілкувалася, там М24 Омега, у нас немає цієї програми. Ми так. Як ми сьогодні бачимо, сьогодні була пацієнтка, ковід 2 тижні, з ураженням легенів 25-30%. Угу. Ну, так. А доки не було ковіду, вони ж не писали нам цей відсоток. Нам, наприклад, для системної склеродермії, да, там, для, там принципово, який відсоток ураження. І доки не було ковіду, я там дуже там співпрацюємо. І я ну, чому ви нам не пишете? У нас в рекомендаціях написано, що якщо там за КТ ураження там менше стільки відсотків, більше стільки відсотків, треба вже призначати антифіброзну терапію. Вони кажуть, ми не знаємо, як це. Ну, ковід допоможе.
будь-якому разі, це ще раз підкреслює необхідність проведення мультидисциплінарних зібрань. До речі, мав честь бути колись запрошений на зібрання рентгенологів, навіть виступав з проблемою діабетичного легеневого фіброзу. І дуже цікаво обмінюватися думками. І така співпраця, вона призводить до того, що ми краще один одного розуміємо. І дуже прошу, якщо нас дивляться радіологи сьогодні, все ж таки аналізуючи зміни в легені, особливо при дисемінаціях різноманітних, писати, які паттерни ми бачимо, як результат свого аналізу. Дрібновузликовий, стільниковий, матове скло, фіброзуючий, фіброзний якийсь паттерн. Це легше для подальшої інтерпретації нами, клініцистами, цих даних і встановлення діагнозу. Але ж, якщо ми повернемося все ж таки до цих функціональних дефектів, для того паттерна прорисування, дійсно ми можемо говорити про прогресуючий перебіг, якщо в нас є збільшення об'єму ураження легенів з даних комп'ютерним томограми, то що ми говоримо. Якщо у нас є комбінація зменшення на 5%, скажімо, показника форсованої життєвої ємності легенів, а також збільшення об'єму і інтенсивності клінічних симптомів, також це свідчить про такий прогресуючий перебіг. Але в будь-якому разі, практично навіть не орієнтуючись на відсотки, кожен досвідчений клініцист може сказати, що пацієнта прогресує, ураження легенів стає гірше. Тому, в принципі, не будемо зациклюватися на цих відсотках. Скажімо, 5% по форсованій життєвій ємності легень, це може бути в межах навіть похибки при вимірюванні, якщо інколи бачиш, спірометрію виконують люди, які не часто, м'яко кажучи, це роблять, так? Пацієнт не дотягує свій видих, ми бачимо не істинне, а технологічне зменшення цього показника, і не варто на це орієнтуватися, лише якщо коректно виконана спірограма у такого пацієнта. Ну і хотів би торкнутися так званого КТ-патерну, те, що ми бачимо у пацієнтів із прогресуючими фіброзуючими ураженнями легені. І можу це проілюструвати на прикладі найяскравішої, найтяжчої патології. До речі, найчастіше вона зустрічається з усіх форм діабетичних інтерстиційних пневмоній. Це діабетичний легеневий фіброз. В основі діагностики лежить виявлення патерну звичайної інтерстиційної пневмонії, UIP, Usual Interstitial Pneumonia, те, що називається за західною номенклатурою. До речі, це UIP-патерн і при захворюванні сполучної тканини також в легенях реєструється з певною частотою таких пацієнтів. Це є комбінація наявності стільниковості з ретикулярним або сітчастим ураженням легень. Мінімальна кількість матового скла, практично повна його відсутність. Це специфічне розташування, переважно субплеврально, і інтенсивність таких змін наростає в каудальному напрямку, тобто менше на верхівках, більше в базальних відділах. Ось таке от предомінантне таке розташування цих змін вказує на наявність подібного патерну. До того ж, будь-який фіброзний процес в легенях може призводити до формування тракційних бронхіектазів, тобто бронхіектази, які зумовлені підтягуванням тканини легені, деформації, ремодулюванням трахібронхіального дерева внаслідок зовнішнього фіброзу. Ось така комбінація цих змін, особливо якщо ми бачимо стільниковість, тобто джолині соти, це маленькі з товстими стінками порожнисті утворення, як кісти, але вони розташовані дуже-дуже близько одне до одного, в них є спільні стінки, це особливість для того, щоб відрізняти від якогось кістозного ураження легень, які бувають при інших захворюваннях легень. Ось наявність таких ознак, при відсутності ознак, які не відповідають цьому патерну, це, скажімо, консолідація, інфільтрація, це дрібні вузлики, це лімфоденопатія, деякі інші, плеверальні випити. Якщо цього немає, то ми можемо говорити про ось такий патерн звичайних інтерстиційних пневмоній. Але і інші рентгенологічні патерни можуть також призводити до швидкого прогресування фіброзу. Скажімо, той самий патерн неспецифічної інтерстиційної пневмонії, або в західній номенклатурі NSIP, non-specific interstitial pneumonia, також буває при захворюванні сполучної тканини. Він теж може характеризуватися виникненням фіброзу. І ще продемонструю там при саркоїдозі трошки інший патерн. А ось реальні снімочки пацієнта з атіпатичним легеневим фіброзом. Ми бачимо і в задніх, і в передніх
нижніх відділах легені двобічні деформації типу стільникової легені. Ми не бачимо практично масивних полів матового скла, це дуже рідко супроводжує цей паттерн. Як правило, тому ми говоримо про невизначені або можливі паттерни звичайної інтерстиційної пневмонії, коли є якісь там зміни по типу матового скла, а радше стільниковість, а якщо немає стільниковості, хоча б щоб був сітчастий або ретикулярний паттерн. І хочу також сказати, що такі захворювання зустрічаються все ж таки не часто. Якщо ми побачимо поширеність, подивимося на поширеність той самої ідіопатичної специфічної пневмонії, це близько 10 випадків на 100 тисяч. Гіперсенситивний пневмоніт, тут дана цифра близько 5, але це за даними публікації міжнародних виданнях, але насправді може бути значно більше. Сьогодні це залежить від когорти, за якою спостерігаємо. Якщо ми, скажімо, будемо говорити про пацієнтів з онкопатологією, які отримують цитостатики різноманітні, там частота гіперсенситивного пневмоніту буде значно вищою. Таких пацієнтів багато, вони інколи до нас приходять. Ми навіть публікували клінічні випадки таких гіперсенситивних пневмонітів у таких пацієнтів. Ну, саркоїдоз – значно більш поширене захворювання. Дійсно, я певний, навіть сьогодні вважають і географічна варіабільність, рідше в теплих регіонах, частіше в північних регіонах. Навіть в межах нашої держави ми в нашому центрі проводили таке дослідження, доводили, що в північних регіонах частота саркоїдозу вища, ніж тоді ще Крим був в складі України. І там була менша поширеність за тими даними. Так, ну і декілька слів буквально про ці нозології, складові інтерстиційні захворювання легень, неспецифічна ідіопатична пневмонія. Зрозуміло, що захворювання не часте, але все ж таки пацієнти приходять періодично. Нагадаю, знову ж таки, ми встановлюємо цей діагноз шляхом виключення всіх можливих причин подібного ураження легень. Чомусь частіше хворіють жінки, вік після 40-50 років, початок може бути різний, інколи навіть після пацієнти... 40? Після 40 років, найчастіше 40-50 років. Це типовий процес, але вони мають скарги, вони мають задишку і звертаються за дишкою. Немає зв'язку чіткого із палінням. Багато пацієнтів говорять, що вони нікого не палили. Ну, взагалі, цей діагноз ми встановлюємо, коли ми не можемо навіть приблизно розраховувати на якусь зовнішню експозицію, на якийсь чинник, який міг призвести до такого ураження. Ну, ось як приклад ми бачимо. Комп'ютерні томограми – це одна з наших пацієнток, які зверталися з подібним захворюванням. Ми бачимо в основному поля матового скла в комбінації з ретикуляцією. Це типово для ось цього рентгенологічного паттерну. І він також може досить часто фіброзувати. Що стосується саркоїдозу, ми вже дещо торкнулися цієї тематики. Ми працюємо в основному з пацієнтами із саркоїдозом органів дихання. Розповсюдженість досить часто, досить з високою частотою це захворювання зустрічається в популяції. Найчастіше хворіють чоловіки, ніж жінки. Дуже часто ми виявляємо саркоїдоз пацієнтів, які не мають жодних симптомів, навіть при значній дисемінації в легенях. І хотів представити декілька таких клінічних випадків. Чому в випадку, скажімо, саркоїдозу органів дихання першої стадії практично немає необхідності проводити біопсію, хоча ураження лімфатичних вузлів може бути і при лімфомах різноманітних, зрозуміло, які характеризуються поганим прогнозом і насиченими клінічними симптомами. Якщо це симетрична двобічна лімфоденопатія, ось такі поліциклічні, це зліво, так. Ось тут ми бачимо, такі великі контури з характерним ураженням лімфатичних вузлів, без ураження паренхіми легенів суттєвого, то ще враховуючи той факт, що такі пацієнти, звичайно, виявляються при якихось профілактичних оглядах, діагноз є... А це інший пацієнт, так? А це пацієнт з дисемінацією. Ми бачимо дрібновузликове ураження легенів, величезна кількість малесеньких гранульом, які розташовані в паренхімі легень. Навіть в типових випадках, коли ми говоримо про саркоїдоз другої стадії, коли ще є комбінація лімфоденопатії межостіння з дрібновузликовим паттерном, діагноз встановити досить просто. І, як правило, ми не направляємо таких пацієнтів на біопсію. Ну, по саркоїдозу ще хотів навести такий випадок. Ну, ось, скажімо,
в одній з публікацій від нашої колеги з нашого центру був представлений клінічний випадок саркоїдозу органів дихання вже четвертої стадії. Причому це був такий досить рефрактерний випадок до лікування кортикостероїдами, метотрексатом. І досить швидко, за кілька років, сформувався вже такий грубий фіброз. Ви бачите, такі фібровогнища, як я б сказав, масивні, утворені і в центральних, і периферичних відділах легенів. Це досить рідке спостереження останнім часом, дуже добре. Але все ж таки, мотивуючи необхідність призначення чи імуносупресивної терапії, чи кортикостероїдної терапії, ми зважаємо, що саркоїдоз може прогресувати і сформувати такий фіброз з значним дефектом, який вже є практично незворотнім, із дихальною недостатністю і з усіма іншими симптомами, те, що стосується саркоїдозу. Ну і ось дані також, екстракт з зарубіжних публікацій щодо поширеності інтерстиційних уражень легень при різних аутоімунних захворюваннях. Бачимо, лідерами є системна склеродермія від 47 до 65% частота уражень, дерматомієзіт, поліомієзіт 23-40%, змішані захворювання. Тут вже підкажіть, чи це недодіагностовано, чи це дійсно важко визначити тип ураження. Ну, таких пацієнтів є багато зі змішаним захворюванням. Але якщо я так з пулу цих пацієнтів, мені здається, 10% розвиваються інтерстиційні захворювання. Але зазвичай змішане захворювання, воно характеризується гарним перебігом. Пацієнти гарно реагують на терапію, тому навіть якщо є інтерстиційне захворювання, воно зазвичай не прогресує. Ну так, це з моєї практики. Мова йде тут не тільки про прогресуючі, а взагалі при наявності ЗЛ, як такого, не тільки прогресуючих варіантів. Прогресуючих буде значно менше, це буде там від того загальної кількості. Але я б дала більше для ревматоїдів, мені здається, що у пацієнтів, якщо порівняти, ну так, зі своєї клінічної практики, якщо порівняти змішаний ревматоїдний, то моїх пацієнтів з ревматоїдним більше ЗЛ, ніж зі змішаним. Ну, дуже добре, це ж гарно, коли дані відрізняються. Це предмет для дискусії. Але ну, якщо я порівняю, там, наприклад, свою практику і дані цих досліджень, то моя практика там буде скільки? 1% з цих, в кращому випадку. Ну, в будь-якому разі, кожен автор, який проводить дослідження, можливо, дещо трошки гіперболізує проблему, яку він досліджує. Це такий тренд завжди спостерігається, публікація. Добре, якщо це повторюється в інших публікаціях, в інших дослідженнях. На жаль, я в нашій державі таких даних не бачив, в основному це англомовна література, англомовні публікації. Ну і якими ж факторами може бути зумовлений цей швидко прогресуючий перебіг при захворюваннях сполучної тканини? Звичайно, що коморбідність, звичайно, що старший вік пацієнта, коли, скажімо, зміни в легенях накладаються на природній інволютивний процес, який супроводжує старіння людини, але також на наявність певних маркерів, певних антитіл, наявність легеневої гіпертензії, яка може ускладнювати перебіг ІЗЛ, сприяє більш швидкому прогресуванню. Що стосується тут дещо перераховані порушення дифузії газів, радше це наслідок фіброзування, аніж причина прогресуючого легеневого фіброзу. Дуже дякуємо вам за перегляд цього відео. Якщо вам було цікаво, якщо ви хочете продовжувати навчатися, будь ласка, реєструйтеся на наші вебінари, заходьте до нас у Facebook Інституту ревматології, у Telegram, Viber, канали Інституту ревматології. Реєструйтесь, ми вас чекаємо на наших вебінарах. До нових зустрічей!